Дивлячись на зруйновані російськими обстрілами будівлі в Миколаєві, військовослужбовець Олександр згадує прифронтове село Малі Щербаки в Запорізькій області, поблизу якого в 2022 році місяць з побратимами виконували бойові завдання. Село повністю вщент майже зруйноване. Кожний будинок, все розбомблено, все розбито. Там русня просто нічого не залишила. Руський мир несе тільки горе, руйнування, смерть, смерть і ще раз смерть. Розповідає, ще до повномасштабної війни пройшов строкову службу. В квітні ж 22-го отримав повістку. Каже, ухилятися не став. Після медкомісії було 3 місяці навчання, далі ж перші бойові завдання. Розповідає, надовго запам'ятає свій бій з російськими військовими в селі Нестерянка Запорізької області 1 вересня 2022-го. Тоді в якийсь момент прощався з життям. Я їхав во главі колони. З нами їхав командир роти і командир взводу. Я був навідником оператором на М113, управляв пулеметом Браунінгом. Як ми тільки виїхали напряму на саме село по лісосмузі, ми наїхали на протитанкову міну. Ми підірвалися. Каже, після цього техніка вийшла з ладу. Ми пересіли на наступну, що ззаді нас їхала по колоні. І таким чином ми заїхали в саме село. На жаль, ми заїхали одній єдині, крім нас, з других напрямків ніхто не доїхав. Просто був плотний сильний вогонь, і вони не змогли далі просуватися. Щоб не потрапити під вогонь, ми заховалися за будівлю, там чи то гараж був, чи то якесь поміщення. І, на жаль, прямо в ту будівлю прилетів 120-ка. Осколок пройшов через двері, і я отримав тяжке поранення лівої сторони. Каже, змінно-вибуховим пораненням заховався за стіною будівлі, аби не бути в полі зору російських дронів, чекаючи на евакуацію. До наступу був взагалі атеїстом. Я не вірив в Бога. Так вийшло, що я не вірив в Бога. Так як мені дружина перед відправкою дала хрестик, і коли я отримав поранення, лежав, чекав, то я дістав хрестик, помолився Богу, щоб уберіг. В ті миті, говорить, боротися до кінця змушувала обіцянка дружині та доньці повернутися живим попри все. Перед відправкою дружина пов'язала мені красну стрічку, мені, і точно таку ж зробила собі. На вдачу. Ні разу її не знімав, ні разу нікуди її не дівав. Чоловіка евакуювали до Запорізького госпіталю. Згадує, тоді в напівсвідомості встиг лише назвати своє ім'я, прізвище та групу крові. Вже під вечір я прийшов до тями, до мене прийшов лікар перевірити, запитати, як я себе почуваю. Першим ділом, що я йому сказав, це попросив, щоб він зателефонував дружині, щоб її заспокоїти. Потім вона мені розповідала, що вона півночі плакала. Далі, каже, кілька днів пробув у госпіталях Дніпра та Кропивницького. Потім перевели у Вінницьку лікарню, де переніс 7 операцій. Згадує, лікарі казали, що йому дуже пощастило. Тому що мало того, що осколки перебили пів лівої сторони, плюс осколки зацепили хребет, відростки хребта. Бо після того в мене було часткове оніміння ніг. От ця аорта, що головна йде, що частково осколок просто так от задів. Якщо сказали б там пару міліметрів правій-лівій, то вже все, я би там просто стік би крові. Після тяжкого поранення і тривалої реабілітації з літа 2023-го Олександр служить в одному з миколаївських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Каже, після побачених руйнацій на Миколаївщині та в Запорізькій області внаслідок російських обстрілів, ні на мить не сумнівався в тому, щоб продовжувати службу, аби не дати росіянам окупувати всю Україну. Якщо ми зупинимося на цьому, то не буде ні України, не буде взагалі миру в світі. Ми зникнемо просто як нація. Не треба боятись повістки, треба боятись поразки. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.